З 1 січня 2020 року кожен підприємець має можливість користуватися реєстратором розрахункових операцій у тестовому режимі. Програма безкоштовна, щоб отримати до неї доступ, необхідно подати заявку на сайті Кабінету міністрів України. Державною податковою службою було розроблено безкоштовно програмне забезпечення, програмне РРО. І вже з 1 січня 2020 року даний продукт можна буде протестувати до 19 квітня 2020 року, зареєструвавшись на сайті Кабінету міністрів України. Законом України про застосування реєстраторів розрахункових операцій передбачено можливість використання замість традиційних касових апаратів спеціальних програм. Їх можна встановити на планшет чи телефон, перетворивши його у касовий апарат. У програмі можна створити касу, відкрити та закрити зміну, додати номенклатуру товару чи відсканувати штрих-код. При цьому покупець все одно отримує чек на Viber, WhatsApp чи інші месенджери. У разі виявлення деяких недоліків у роботі програми, платники податків можуть звернутися зі своїми пропозиціями до податкової служби. Таким чином, 19 квітня ми отримуємо продукт, який буде підлягати нормальній експлуатації для використання бізнесу. За прогнозами працівників податкової служби, вже 19 квітня 2020 року платники податків отримують безкоштовне повноцінне програмне забезпечення. Роман Стельмах, Діана Довган, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».